Христос рождається. Сповнилася предвічна обіцянка, настала повнота часу, Бог Слово постава чоловік. І того року у крачунськім часі ще застановіме, żebyśmy podumali, co my sławimy. Żebyśmy ocenili to, co przeszło i podumali o buducim, kiedy idziemy i u jakim напрямі się ruszamy. Починаючи новий 2021 рік, будемо його рахувати від віфлеємських яшельків, вреднуючи кожну хвильку і вихоснуючи час за його призначенням, а то здобуть спасення. Того року славимо Рождество Христове іншак і на необичний спосіб, у надзвичайних обставинах, як нігде потераз, але ніч нас не може зопрeć і препречить, żeby się u nas narodził Chrystus Spasитель i prowadził nas do żywota wiecznego. Z tymi duмками wieńczujemy to święte i судьбоносне Рождество Христово. Dzień narodzenia Mesji zajednicki za wszystkich nas. Preto najbudzie zajednicka i крачунська radość, a serce każdego z nas najpostanie wiflejemskie jaszelka, gdzie znajdzie swoje skloniszcze nowonarodzony Mesja, Chrystus i Bóg nasz. Chrystus рождається, славіте Його.